17 травня 1175-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереграцька. Доброго ранку. Ільмі Умерова запросили в прокуратуру окупантів. Зустріч призначена на 12-ту годину. Заступник голови Меджлісу припустив, що там з ним хочуть говорити про неприпустимість протиправних дій у День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Так, окупанти розцінюють бажання кримських татар покласти 18 травня квіти до заставного каменя в сквері напроти залізничного вокзалу в Сімферополі. Про це заступник голови Меджлісу повідомив на своїй сторінці в Фейсбук. Кримчанина Олексія Гнездилова засудили до 18 років в'язниці і 3 мільйонів рублів моральної шкоди. Такий вирок 31-річному жителю Старого Криму виніс окупаційний Верховний суд Криму. Його визнано винним у жорстокому вбивстві Муміне Алієвої. У травні минулого року в Старому Криму вона спіймала попутку, щоб доїхати з роботи додому в село Тамгаджи, нині Ізюмінка. Водій її зґвалтував і вбив, а тіло закопав. По відеозаписах з камер спостереження одного з магазинів брати загиблої змогли впізнати машину головного підозрюваного. Смерть Муміне викликала величезний резонанс в Криму. На її похорон приїжджали сотні людей. 2 роки і 1 мільярд доларів знадобляться для повного блокування російських сайтів, названих в указі президента України. Про це повідомив голова правління Інтернет-асоціації України Олександр Федієнко в коментарі телеканалу 112. Він зазначив, що блокувати доведеться всю систему, на якій знаходяться сайти, а це означає, що українці втратять доступ не тільки до ресурсів, названих в указі. Інтернет був вільний, і ми не аналізували ці питання. В зв'язку з тим, що у нас десь порушуються принципи цензури, ми повинні будемо проаналізувати ці питання і подивитися у подальшому, які ще ресурси перестануть бути доступні з української мережі інтернет через ці автономні системи. Крім цього, експерти вважають, що повністю заблокувати сайти буде неможливо. Є технології, які дозволяють обійти блокування. Так, сайт ВКонтакті вже почав розсилати інструкції, як це зробити. Ми любимо наших українських користувачів і хочемо, щоб ви завжди залишалися на зв'язку зі своїми друзями і близькими, говориться в повідомленні. Посилання на інструкцію обходу додається. Нагадаю, вчора Петро Порошенко підписав указ про нові санкції проти Росії. Вони передбачають блокування доступу на 3 роки до сайту групи Mail.ru, ВКонтакті, Однокласники і російської пошукової системи Яндекс, включно з усіма її сервісами. РНБО пояснили це вимогами безпеки. Хочу сказати, що реально Служба безпеки дослідила, що деякі з них використовуються для збору інформації, нелегального збору інформації, тобто фактично це кібершпигунство. З іншого боку, використовується цей контент для розповсюдження небезпечних вірусів, і потім в відповідний час починаються за їх допомогою потужні кібернетичні атаки, такі як були наприкінці минулого року, такі як було буквально декілька днів тому. Прийдеться здійснювати, ну, скажімо так, ще певні законні регулювання в одному, двох, можливо, 3 законах України, які стосуються там і телекомунікаційних систем, і всього іншого, для того, щоб це рішення було і могло бути остаточно виконаним. Георгіївську стрічку в Україні офіційно заборонено. Закон про це ухвалила Верховна Рада України. Відтепер за публічне використання, демонстрацію або носіння стрічки чи її зображення передбачено штраф з конфіскацією самої стрічки. За повторне порушення ще більший штраф або адміністративний арешт до 15 діб. У пояснювальній записці до законопроекту сказано, що це включно з показом стрічки під час масових заходів, зображення на плакатах, наліпках, листівках, носіння на одязі, речах кріплення на автомобілях, використання в сучасних творах мистецтва, використання засобами масової інформації. Передбачені виключення для ветеранів війни, які мають нагороди, які тримають в себе частину георгіївської стрічки. Маються виключення для музеїв.
На цю годину це все. Допомогти почати ранок весело та бадьоро вже готові Гульсум Халілова та Лідія Полянська у програмі «Уян Халке Муян». Наступний випуск новин дивіться о 8 ранку. Залишайтеся з АТR.